Всіх вітаю у новому відео. Сьогодні хочу показати вам свої гортензії. Ось тут у мене росте 6 кущів. Цій клумбі вже 5 років, але чесно скажу, активно цікавитись різновидами гортензій я почала тільки минулого року. Тому не все в них складалось ідеально. Деревоподібну і волотисті гортензії я майже не обрізала. Через це у них було багато тонких пагонів, які не витримували навіть невеликого вітру, ламались або некрасиво звисали. Можливо, просто їм тут підійшло місце і ґрунт, і тому навіть взагалі без підживлення вони дуже гарно цвіли. Ось я вам додам тут фото, якими вони були влітку. Зараз дивлюсь на це фото і навіть не віриться, як тут було багато зелені. Цього вже року я їх більш кардинально підрізала і сподіваюся, що пагонів буде менше, але вони будуть міцніші. Ось це деревоподібна гортензія. Я знаю, що її можна зрізати майже повністю, але все ж залишила кілька гілочок. І вже ось видно молоденькі листочки. Далі ось волотиста гортензія. Я обрізала її на 2 пари бруньок і прибрала всі гілки, які росли всередину куща. І ось ще одна волотиста, яка раніше взагалі ніяк не формувалась, і тому тут гілки різної висоти. Оцю найвищу мені цього разу було дуже шкода зрізати, тому, можливо, наступного року її приберу. А тут ще в кадрі японська айва. Вона тільки починає квітнути і дуже тішить око. І нарешті крупнолистові гортензії. В попередні роки я їх не вкривала на зиму, тому вони не цвіли. Кожного разу просто відростали нові пагони від землі і були такі маленькі кущики без квітів. Цієї зими я їх вже вкрила і минулорічні пагони зберіглися. Дуже сподіваюсь цього року побачити їх цвітіння. Як бачите, конструкцію для укриття я ще не розібрала. Ми чекаємо похолодання і тому планую їх знову накрити. І ось іще маленька волотиста. Я посадила її минулого року. Не знаю, можливо, залишила багато бруньок і потрібно було сильніше обрізати. Планую вкривати так само, як і на зиму. Спочатку мішки з білої агротканини, а потім будівельні мішки. Ну ось, я їх вже укрила. Сподіваюсь, через кілька днів можна буде повністю відкрити і чекати цвітіння. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, якщо хочете дізнатись, чи заквітнуть нарешті мої крупнолистові гортензії. І буду дуже вдячна за пораду по обрізці, підживленню і догляду за гортензіями в коментарях.